Пане Ігоре, дивіться, зараз Богодухівська громада, Харківська область, по пенсіях, да? Питання в тому, що раніше листоноші розносили прямо людям похилого віку прямо додому, а зараз от до мене звертається, чоловік каже, в нього матері 87 років, да? І вона раніше отримувала на руки прямо вдома, да? А зараз вона має пройти скільки? Пройти до 800 для, да, 87 років, 800 метрів треба пройти до точки видачі, куди привозить Укрпошта, да? А як це питання з пенсіями вирішити? От, ну, реально таких людей багато в селах живе. Є вихід чи немає? Я знаю, що ви нам точно запишете відповідь або вирішите це питання. Вітаю всіх. Одразу відповім на питання. Безумовно, маю доставляти пенсію додому. Якщо це не відбувається, в селі має бути телефон територіального менеджера, який опікується певним пересувним відділенням. Вони можуть до нього зателефонувати, надати прізвище людини та адресу, щоб територіальний менеджер забезпечив, щоб до неї могли прийти працівники і забезпечити виплати. Єдиний виняток з цього може бути, якщо дійсно безпекова ситуація не дозволяє певний час знаходитися в селі. І тоді дійсно просять мешканців максимально швидко підійти до одної чи декількох точок, де їм видають пенсію, після чого обслуговування припиняється і колеги повертаються, щоб не наражати нікого на безпеку. Але в цьому випадку також є вихід, можна отримати довіреність від людини, і тоді будь-який родич, який має довіреність, зможе отримувати пенсію для цієї людини похилого віку, ще раз, у разі особливо небезпечних ситуацій.